Рапорт про відставку написав сьогодні начальник Тернопільського обласного управління внутрішніх справ Віктор Сак. Про це повідомив сайт 0352.ua. за інформацією порталу. Очільник тернопільських правоохоронців подякував підлеглим за роботу та повідомив, що залишає Тернопіль. Начальник сектору зв'язків із громадськістю обласної міліції Сергій Крета у телефонній розмові з журналістом НТБ назвав це неправдою. Натомість, власні надійні джерела телеканалу в міліції підтвердили інформацію колег і сайту нуль. Льтраста п'ятдесят про те, що Віктор Сак сьогодні дійсно озвучив колективу своє рішення піти з посади.